Вітаю, друзі! Як кажуть, щоб рибку з'їсти, треба на стільчик сісти. Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав, і сьогодні ми з вами відправились знову на фідерну риболовлю. А точніше, ми приїхали на Фінську затоку, на район Кархусарі. Карху – це медвідь по фінській мові, щоб ви розуміли. Коротше, якась ведмеж'я територія, я так розумію. Зараз покажу, що з собою взяв. Сьогодні ми приїхали половити будь-яку трофейну рибку. Я знайшов таку невеличку заводь. Сьогодні доволі вітряно, але ми спеціально заховалися тут в мост, який позаду мене. І якраз цей мост перекриває цю заводь. Я впевнений, що сюди мусить зайти добра риба, а точніше, може бути навіть карась. Тому що в деяких місцях я вже знаю, де шукати карася і де він ловиться. Тобто. А хочеться поекспериментувати і пошукати нові локації, тому що старі локації набридли, там вже багато дуже рибаків постійно. Так от, кому цікаво, підписуйтесь, ставте вподобаєчку, ми починаємо сьогоднішнє відео і зроблю акцент, хай це буде риболовля на крупного карася у Фінляндії. Ось так от. Сьогодні, друзі, все стисло, коротенько і швиденько, ловля карася на ось таку ось прикормку. Сьогодні буду використовувати фідер пряна карамель. І ще хочу додати, в мене з минулої риболовлі лишилась ось така ось прикормка. Це вона розрахована на велику карпову рибу. Тобто тут є великі різні крупинки, бачите, кукуруза, там якийсь пелець, щось іще, коротше, всього потроху. І зараз я то все діло змішаю і будемо пробувати ловити карася. Якщо не вийде карася, то вже хоч щось де вийде. Хоча б будь-яка рибка нас порадує, як завжди. Так от, зараз я буду маркеритися. У мене тут з собою в цьому році я вже закупився. Ось такі ось маркерні грузики в мене. Зараз на 42 грами один, і інший на 2 по 42. Коротше, зараз чіпляємо то до фідера, робимо маркер, дивимось рельєф дна, як тут що, тут шукаємо якусь ямку, бровку, щось такого плану і будемо ловити. Маркеруємось ми, поки наша прикормка буде настаюватись. Це ідеальний проміжок часу і ми нічого не втрачаємо. Як завжди, одна та сама процедура. Відкриваємо нашу пачечку, висипаємо десь половинку, тому що якщо висипати всю, а воно не буде клювати, то в принципі дуже обідно. У мене вже, правда, цих пачок відкритих по половині просто мільйон. Ой-ой-ой, як тут буде красиво. Прям чітко, те, що потрібно нам. Чаєчки кричать, рибка, значить, є. Так, замішуємо водичкою з Фінської затоки. Тут, до речі, вода більш тепла, ніж сюди, мені щось так здається. Я буквально вчора був на озері, спіймав класного ляща, тут відео прикріплю, можете подивитися, трофейного кабана. То на озері прям вода дуже холодна, а це, на секундочку, море. Цікаво, що воно так. Ароматика просто шалена. Дивіться, біла з темною прикормкою, виходить у нас таке щось середньосвітле, і я думаю, це те, що нам потрібно. Так, міксуємо то все, лишаємо настоюватися і буду маркеритися. Друзі, маркеруватися буду перший раз в житті, щоб ви розуміли. Тому, якщо що, якось не так щось буду робити, напишіть в коментарях, як то правильно робиться. Я приблизно розумію, але не впевнений на 100%. Прикормку можемо лишати настоюватись. Ну що, вішаємо цей прибамбас. У мене тут вже є петля під гачок. Я так розумію, воно в принципі так само підходить тут все. Головне, щоб тут пройшов в петлі. Звісно, все чітко. Окей, грузик у нас на базі. Позаду мене все можна чітко кидати, є вільне місце. І дивіться, хочу про траєкторії, хочу десь ось там де човни, тому що справа там все відкрито, а тут є травичка, якийсь очерет, і мені щось здається, що там може десь якась аномалія чи перепад якийсь бути. Ого! Летить потужно. Щось практично не попав, але все одно.
Окей, тянемо. Так, ведеш? Опа. Як це прикольно, я відчуваю дно. Якась чи каміння, чи ракушка. Незрозуміло. Знаєте, навіть трохи на мул якийсь схоже. Я ж тільки перший раз. Тому не впевнений, що то все правильно роблю. Ну, каміння точно відчуваю, що щось стукає. Так, де я взагалі є? О, дивіться, трава якась нависла. Давайте спробую попасти прямо туди, куди мені потрібно. І приблизно поставити там кліпсу, якщо це те, що нам потрібно. Отак от. Але я не впевнений, де перша туди кормушка долетить. Доволі чисте дно. Якщо так казати, то я відчуваю, що воно чисте і трошки камня є, бо вібрує. Якоїсь аномалії чи якоїсь бровки. Аномалії, я так кажу, наче ми в Чорнобилі якомусь. Чи так кажуть, чи ні. Отут щось отут, але я не впевнений. Якусь траву тяну вже. Ну що? Зараз спробую. Коротше, експерти, хто вміє правильно маркеритись, розкажіть мені. Поки що в мене якісь каміння да трава. Це те, що я тут спіймав. Ну от, прям тяну якусь фігню. Окей, давайте спробуємо ще закинути трошки далі. Наприклад, не по траві, а кудись далі. Викинув. Оце намаркерився. Клас. Добре, що в мене 2 грузика. Полетів мій груз. Коротше, треба правильно все почитати, подивитися, як то все робиться. Приблизно я поняв, як то все відбувається. Але не до кінця. А як же так? Що в мене одірвалось? Просто обірвався. Що відпало? Ні, в мене одірвалась нитка просто. Офігеть. Офігеть просто. Що сказати? Сраний корч мені обірвав. Я думав, що я не зачеплюся, але зачепився. Ну, нічого. Що виходить? Ставимо зараз просто годівничку. Починаємо закормлювати. Приблизно я розумію, де я буду ловити. Там, де каміння, там завжди ходить карась. Я впевнений, що у нас все вийде. Там трошки є трави, а карась хаває траву. Тобто зараз будемо пробувати. Так, я нарешті перев'язався, все примотав, прикрутив. Будемо закормлювати точку нашу. Вітер просто сьогодні пішов, вибачте, в дупу. Ідеально. Я так переживав, що буде вітер і ми не зможемо нормально половити, але він є мінімальний і трошки поривистий. Але якщо рахувати з вчорашнім днем, то це просто пісня. Наче норм. От там от. І ставлю кліпсу зразу. Друзі, кліпсуйтесь, обов'язково кліпсуйтесь. Якщо будете кидати просто в рандомні місця, то така вірогідність, що ви нічого не зловите. Сьогодні будемо пробувати ловити на звичайного хробака і на кукурузку. Я давно вже наловив на кукурузу, тому маю надію. До речі, напишіть, що краще працює, хробак чи кукуруза на карася. Дуже цікаво почитати вашу думку. Я закормив вже точку і будемо починати ловити рибку. Хробачки у нас тут, в принципі, достатньо буде. Я кожну риболовлю використовую максимум 5 хробаків. І це типу максимум, тому що не клює. Останній час щось зовсім худо з цим всім. Так, на нашу точку приплив лебідь. У нас завжди ні одна рибалка не проходить без якоїсь животини. То білка якась, то заєць, то птиці. Сьогодні, наприклад, як ви бачили, я побачив лисицю, просто котра ходила собі, втикала, щось збирала, непонятно що, або ловила мишей. Так, мені не дуже подобається той корч ззаді, але будемо акуратно. Окей. Точно попали в ціль. Ставимо наш фідер і чекаємо на покльовочку.
Ну що, поки ми чекаємо на покльовочку, я пропоную вам трошки поснідати. Заварив сьогодні собі кофійочка, тому що постійно їжджу на риболовлю, забуваю про кофе або чай, або ще щось. Термос говно, як бачите, протікає. Не купуйте дешеві термоси, краще викласти трошки більше грошей і купити собі нормальний термос. Це просто ні о чому. Так от, купив собі типу щось біляшів, зараз будемо то все діло хряцати. Ай-яй-яй-яй-яй, відту. Коротше, всім приємного апетиту, хто їсть, гарного перегляду. Якби ще мікроволновочка була, дивіться, ось такі ось, називається якось там ліха, щось там. Коротше, нормальна тема, типа нашого біляша, але з рисом всередині ще, м'ясо і рис. Смачного. Практично. Ну що, пройшло у нас десь годинка приблизно з того моменту, як я приїхав. Попробував я одну точку, щось там трошки подиркало, нічого не клює. Тому я вирішив змінити точку. Тепер кидаємо з вами прямо і перевіримо, що тут. Я так розумію, що трава там зліва, де я кидав, дуже потужна і риба там просто не ходить. Тому я обрав трошки іншу ділянку, там де більше каміння. Там, куди в мене полетів сьогодні мій грузик маркерний. Тому пробуємо поки що тут. І тут вже є якісь клювання так само, але поки що ще нічого не реалізувалося. Продовжуємо, вішаю я на гачок кукурузу разом з хробаком, зразу таке комбо. Але трошки пізніше спробуємо то все зробити поокремо. Нарешті риба. Перша покльовка, нарешті. Ох, як я тебе довго чекав. Перша. У мене саме відповідальний момент, виключилась камера. Друзі, сьогодні наш марафон починає ось така ось рибинка. Невеличка, але все одно клюнула. Друзі, клюнула на кукурузку. Одна штучка. Будемо продовжувати в тому дусі, може прийде щось інше. Відпускаємо поки цю рибинку і продовжуємо ловити. Вітер просто шалений, але покльовки є. Я так розумію, що це та сама плоскирка нас напрягає сьогодні. Але добре, що хоч клює. Я змінив вже гачок, тому що той гачок зовсім нічого не підсікав. Побачимо, як зараз буде з цим. Ого! О! Зійшла. Ух ти, хороша. Ого! Коротше, добра рибина була. Сука, оце да. Не знаю чому, але хробаки з тої точки, друзі, приходять просто максимально пожовані. І ось така ось міні-плітка там клює. Так, щось є. Так, у нас помінявся гачок. Подивимося, чи помінялась риба. Дуже цікаво. Щось побільше, ніж завжди. Це вже гарно. Але не набагато. Ну дивіться, трошки риба стає більшою. Працює то як треба. Риба трошки стає більшою, але поки що не набагато. Покльовочка. У нас рибинка, як завжди. Що? А ну. Навіть не піднімається наверх. Нічого собі. Щось цікаве. Ой-ой. Єдиний наш сьогодні риб, котрий ловиться, це ось оця риба. Опа, рибинка на базі.
ти, як веде. Нічого собі. Хорошо. Іди сюди. Так. Друзі, все. Є однаково. Ви попитаєте, чого я не потягнув сразу, тому що там мені здалося, що щука пливе. Тому я вирішив якось так зробити, типу проводку, щоб щука цепанула на що. Хто це такий? Ну це не підлящ, це типу, ну, пласкірка, да, я її називаю. Так, що у нас ще? Щось. Ох, навіть трошки. Ого. Ого. Ти хто там? Дивіться, друзі, оце вже починається щось цікаве. Оце нормальна тема. Дивіться, яка плотвинка. Ух ти! Клас! Оце тема. Так, мені це вже починає подобатись. А з'їла, ой-ой-ой-ой-ой, дуже-дуже глибоко. Де наш чарівна паличка? С-трактор, чи як він називається? Пам'ятаю, що трактор щось якось. А що там, куди там? Ух, хорошо. Така плотва нам заходить. Окей. Друзі, на кукурузку. На кукурузку з цим. Кукуруза і пінопласт. Так, вибач, що я тебе трошки помучив. Зараз тебе щука з'їсть. Не повезло, звісно. Так, ну що, знайшов для вас хвилиночку одну. Хочу вас попросити поставити вподобаєчку, написати будь-який коментар, поширити це відео друзям, кудись там можете скинути будь-кому. Мені буде дуже приємно, відео пошириться, тому що останній час чомусь відео не залітають. Є інформативні, є прикольні, є класні відоси, але чомусь YouTube їх не пушить. Я не розумію, чому так. Тому якщо ви поділитесь цим відео або поставите лайк і коментар, то ви допоможете дуже алгоритмам спіймати мій відос будь-який і поширити. Стоїмо на позначці 7500. Опа, у нас покльовка 7500. Дякую всім, хто долучився і підписався. Хто не підписаний, дивиться ці відоси, будь ласка, підпишіться. Це просто одне натискання кнопочки і все. Якщо можете стати спонсором каналу, теж буде непогано. Обновив для вас нові емодзі і обновив для вас нові стікери. Тобто, коли ви пишете якесь повідомлення, ви будете виділені класною фоткою і використовувати класні емодзі з моїм зображенням. Дякую всім величезне, ми продовжуємо поки що ловити. Приємна рибинка йде до нас. Але що тут? Схоже на плотву знову. А ну, о, дивіться, це вже щось покраще. Хорошо. Мені здається, що розмір додається, він не убавляється, а додається навпаки. Хорошо. Гарна. Гарна пліточка. Дивіться, яка. Опа! Здоров був. Можна це випуск сьогодні назвати, знаєте, ловля не карася, а дуже багато плотви. Я б сказав, плотва, батониста плотва пішла у Фінляндії, якось так. Випускаємо цю рибину, і будемо ловити далі. Так, у нас ще одна рибинка, як завжди, друзі. Ну, щось навіть побільше, ніж завжди. 100% плотва. Давайте вгадаємо. Ваші ставки. Ні. Дивіться, просто... Ні, плотва, я вгадав. Просто риба б'ється як шалена. Там, бачите, трохи є трави. Працює. Нема бетонистої, знаєте, одну ото зловить і все інше ось такого плану. Гарна рибка. Якщо б таранку робив, було б просто супер. Але я не роблю таранку. Чи мені вже здається, я вже не розумію. Так. Навіть кудись... О, щось побільше. Хто ти? Плотва, дивіться. О! Оце вже щось покраще. Ох ти! Це щось... Та ти що? Це щось... Ого!
Ух ти, щось прилічне. Клас, вау. Давай, а ну давай, покажись. Це щось от саме таке, що такого, що у нас не було сьогодні. Що під самий кінець? Під самий кінець вони постійно щось клює. Ну це підлящик. Ну, як так-то? Я б сказав би, це вже ляща, а не підлящ. Щас і фідер поламаю, все, що тільки можна. Дивіться, да ти що? Дивіться, друзі, ось такий у нас тут підлящик попався, гарний екземпляр. Я хотів вже збиратися, але ще декілька разів закинув. Нарешті у нас щось клюнуло путьове, ну тому що, як звичайно, якщо закормлюєш точку, то хтось прийде сюди. Тільки що не вдалося зняти все з першого дубля, тому що випадково нажимав на клавішу спеціальну, котра записує відео. І тому якось так. Відпускаємо рідну стихію, бо я трошки поранив. І продовжуємо ще трошки половим і будемо збиратись додому. Давай, дружбан, давай. Ти можеш, я знаю. Нічого, а в кінці, як завжди, якась класна рибина клюне. І потім я не можу зрушити просто з місця. Мені хочеться нікуди їхати, тому що відчуття голоду різко пропадає, зразу тобі тепло і все. Що ще треба? Дивіться, чекаємо останню покльовку. Якщо підійшов лящ, то може ми хоч іще більшого ляща побачимо. Такий, щоб, знаєте, як в минулому відео, яке я вчора знімав. Було б непогано, якщо чесно. Але побачимо. Вже є покльовка. Гарне місце, можна буде сюди ще приїхати, але влітку. Я впевнений, що можна буде тут класну рибу спіймати. Якщо зараз клює така плотва і такі підлящики, то влітку тут буде щось цікаве, мені здається. Окей, друзі, все, дуже багато балакаю, я звідси ніколи не поїду. Всім дякую за перегляд, бувайте. Я погнав збиратися, тому що це ніколи не закінчиться.